знаходимося в стоматологічному відділенні філії номер 4 консультативно-діагностичного центру Деснянського району. В нашому відділенні надається допомога діткам від 0 до 18 років. Надається допомога терапевтична дитяча, хірургічна і також ортодонтична. Знаходиться в нас 10 робочих крісел, працюємо в дві зміни, розраховано на 20 посад дитячих стоматологів. Сюди ж входять хірурги, два хірурга і 4 посади ортодонтів в нас. Цей кабінет в нас називається кабінет профілактики стоматологічних захворювань. В цьому кабінеті в основному ми оглядаємо дітей і здорових, і просанованих, і особливо хто вперше звертається за стоматологічною допомогою, і навчаємо правильному догляду за порожниною рота. Тому що цей кабінет в нас як родзинка нашого відділення. Діткам ми читаємо, ось, наприклад, такі міні-лекції, як, наприклад, дитячі ротики, погляд зсередини. В нас є все вже зроблено, між іншим, за сприяння депутатів Київської райдержадміністрації. Ми створили такий кабінет, ми поставили в різного розміру раковини, підведена водичка для маленьких, старших і вже більш дорослих дітей. Також в нас, хвилиночку, також в нас тут є різні щіточки, різні моделі. Тому що дитина кожного віку потребує свого і психологічного підходу, і розповіді якби на рівні психологічному дитини, наприклад, 2-3-річної, потрібно підбирати і слова, і так, щоб дитина тебе зрозуміла. І саме головне, щоб пропала боязнь відвідування стоматолога. І так, по-перше, ми навчаємо дітей і батьків, в першу чергу, якщо це діти маленькі, то ми все розповідаємо саме батькам. Коли прорізуються зубки, які зубки, коли мають батьки чистити зубки малюкам, коли, в якому віці вже вони повинні підключати дітей до чистки зубів. Коли з'являються перші постійні зуби і коли випадають молочні зуби. Про це все ми розказуємо батькам. Діти уважно слухають. В цьому кабінеті в нас знаходяться моделі. Як правило, в нас буває, що було навіть веселіше, то в нас буває, що і двоє, і троє, і буває, що і троє діток. Одночасно ми проводимо такі заняття. Ми даємо діткам моделі, і вони вчаться на моделі. По-перше, вони бачать, як виглядає ротова порожнина із середини. Як має бути розташований язичок. Тут на моделі він внизу, це неправильне положення, тому що якщо на ньобі є місце для язичка, він в правильному, він має в спокої знаходитись на ложбінці, де ньобо. Таким чином ми даємо дитині щітку і сам лікар показує правильні рухи, як потрібно правильно чистити зубки. Тому зубна щітка – це основа очищення. Це зубна щітка виконує основну функцію очищення. Ми навчаємо діток правильним рухам. Верхні зубки вичищаються зверху вниз. Обов'язково не забувати про внутрішні поверхні з ньобного її сторони. Нижні зубки вичищаються вимітаючими рухами знизу доверху. А жувальні зубки вичищаються зворотно поступальним рухом.
Але це ще тільки 50% того, що потрібно зробити, щоб зубки були чистенькі. Обов'язково ми навчаємо, як чистити зуби за допомогою зубної ниточки. Ось такі є в нас зубні нитки, вони бувають різних і тонші, різних розмірів. Ось. Ми їм просто показуємо, і щоб вони вже знали, якщо звертатися за навіть де і як правильно їх придбати. Особливо це стосується дітей, які носять ортодонтичні апарати. Ми просто навчаємо, як правильно навіть зав'язати її на пальчику, щоб це все було технічно правильно. От, ну ось, також, як правильно брати ниточку і правильно вичищати міжзубні проміжки. Також ми проводимо так якби навчання з приводу до здорового харчування. Що корисно, а що не дуже. От, наприклад, солодкі напої. Цукерки у вигляді от карамелі, які перебувають довго в порожнині рота, це не корисно, а навіть шкідливо. Здорове харчування в нас включає корисна їжа, це овочі, це фрукти, це риба, м'ясо, щоб просто здорове, навчаємо їх здоровому і збалансованому харчуванню. Також ми обов'язково торкаємося теми захворювання ясен дитини. Тому що коли багато на зубах зубного нальоту, він утворюється в основному біля десни, навіть якщо видно на малюночку, він в вигляді таких темних плям. І як кажуть наші корифеї науки, що зубний наліт – це хащі мікробів. Тому обов'язково ми тоді вже розказуємо, коли ви не чистите зуби, що може відбуватися. Тому і ми боремося якраз із зубним нальотом. Чистка правильно зубів якраз бореться із зубними відкладеннями в вигляді зубного нальоту. Також для захисту зубів ми демонструємо і розказуємо, крім зубної щітки, крім флосів, так званих зубних ниточок, можна, є ще й такі індивідуальні спеціальні такі ложечки, в які можна накладати спеціальні гелі, і або в кабінеті професійно ми накладаємо на деякий час, і це вже як профілактична дія гелів йде в нас. І так, якщо дитина добре чистить зуби, все в неї дуже добре. Дитина дружить із зубною щіткою, із зубною пастою. А якщо дитина погано доглядає за порожниною рота, то виникає страшний дитячий карієс. Він любить виникати на таких труднодоступних місцях. Це пришийкові області. І апроксимальні області, де більше всього або затримується їжа, і карієс шукає собі такі, там, де менше кислороду, де більше зубного нальоту, там і виникає карієс. Ось так він виглядає. Маленьким діткам ми показуємо, що це такі, як вони називають, каріозні монстрики. Зараз є багато фільмів. Також про дитячий карієс. І щоб дітки не боялися, ми обов'язково рекомендуємо батькам, щоб вони їм вдома показували фільми про карієс. Що це таке, що з ним треба боротися. І дітки тоді приходять підготовлені психологічно і абсолютно не бояться. Вже коли діло доходить до лікування. Також ми обов'язково демонструємо, що ж там всередині ротика і що ж там всередині самої кістки зубної. Тому що коли дитина народжується, вона не має зовсім зубчиків. Потім починають з 6 місяців зубчики вже прорізуватися.
Спочатку нижні, верхні, і до трьох років вже сформований так званий молочний прикус тимчасових зубів. Але вже десь із 5,5, з 6 років починають зубки мінятися. Молочні, так звані, випадають і вже виростають постійні зуби. Ось як це все виглядає в самій щелепі. Ось у нас ряд є вже тут і постійних зубів, тут у нас зачатки постійних зубів, ось у нас ще зубчик молочний, а під ним зачаток постійного зубчика. Тому ми обов'язково цю таку картинку показуємо, щоб дітки знали, що обов'язково треба лікувати карієс в молочних зубах, так званих, в тимчасових зубах. Тому що якщо карієс ускладнюється, то тоді страждає також і зачаток постійного зуба. І це, між іншим, ми боремося ще до сих пір з легендою і з батьками, що молочні зуби не треба лікувати, що вони випадають. Що в них немає коренів. В молочних зубах є так само корені, як і в постійних зубах. Просто вони зубчик прирізується, корінь формується, а потім корінь розсмоктується, йде резорбція кореня, чи рівномірна, чи нерівномірна. Тому ми показуємо саму картинку. Для батьків це просто, ну, вони в захваті, тому що вони просто бачать наглядно, як все відбувається в ротику. Ось так, такі в нас проходять міні-лекції. Дітка ми показуємо вже на моделях види щіточок. Для малесеньких є щіточки маленькі такі. Коли вони тільки навчаються, батьки спочатку їх навчають. Це в нас щіточка для моделі. Ось які в нас є маленькі щіточки, коли вони вже починають знати і цікавитися, наприклад, вже розуміють, називають як тваринки, то вже вони собі йдуть самі. Ми рекомендуємо батькам, щоб дитина йшла сама в магазин і сама вибрала своєю рукою, вибрала зубну щітку. І щоб вона і по кольору, і тут це розраховано по товщині, щоб дитині ця щіточка була зручна і цікава. Ось уже для старших діток там з 8. Тут більш потовщена ручка, і тут вже щетинки будуть більші. Ось ще цікаві, ми рекомендуємо щіточки, є такі. Така двостороння щіточка. Це щіточка, ми рекомендуємо діткам чистити ортодонтичні апарати і дитячі зубні протези. Ось є така також спеціальна щіточка. Ну, ось ще цікава щіточка також для діток, котрі носять ортодонтичні апарати і брекети. Також спеціальна маленька щіточка з насадочкою, яка гарно вичищає міжзубні проміжки. Ось в основному так у нас працює цей кабінет.